20 в Україні. Ви дивитеся подробиці. Я Олександр Просяник. Добрий вечір. Сьогодні випуск. Чия недбалість? Газова заправка, що вибухнула у Кропивницькому, працювала без дозволу. Чи перевірять інші? Недитяча пошесть. У Миколаєві на кір почали масово хворіти дорослі. Чому не оголошують епідемію? Не зміг і парламент. Спроба британських депутатів самим вирішити долю Брекзиту провалилася. Що далі? Піратство з відчаю. Мігранти захопили торговий танкер, тікаючи від убивств і гвалтувань у Лівії. Про що дізналися правозахисники? Газова заправка, що спалахнула у Кропивницькому, працювала без дозволу на роботу. Про це заявляє місцева влада. Нагадаю, масштабна пожежа сталася напередодні ввечері. Вогонь перекинувся на цистерни зі скрапленим газом. Вантажівки почали вибухати одна за одною. Постраждали четверо людей. Більше знає Олена Бринза. Два потужних вибухи сколихнули Кропивницький напередодні о 8-й вечора. Ще більші, з більшою. Полум'я здіймалося на висоту 9-ти поверхівки. Вибухи гриміли один за одним. Загалом їх було з десяток. Люди в паніці вибігали з будинків і тікали якнайдалі. Не бачив, а чув. Були вдома, біля заправки проживають. Взриви дуже сильні. Прийшлося евакуюватися. Руки в ноги, документи самі і вперед. Да. Пожежа сталася на вулиці Київській. Тут розміщена газозаправна станція. Поруч автостоянка з вантажівками. Уламки вибухами розкидало на кількасот метрів. І так горіло. Ну, видно було, що не газ, бо ну, дим багато. А потім воно пішло вдоль забору, почало їх туди. І пішло до тих ємкостей. І потім тоді вже взриви, сильні взриви. Один взрив, другий взрив, бо прямо люди падали. Вибуховою хвилею винесло шибки в школі, вікна в під'їздах 9-ти поверхівки, що за півкілометра від місця події. Постраждало четверо людей. У всіх різні ступені опіків. Серед них – інженер газозаправної станції та двоє рятувальників. Найбільше дісталося водієві з Кривого Рогу. Наразі він у реанімації. Горілося навіть перчатки, краги та шолом. Хворий 58 років, до 40% опіків, знаходиться в стані опікового шоку. І поки що за цей час позитивної динаміки немає. У поліції відкрили кримінальне провадження. Порушення правил під час виконання робіт з підвищеною небезпекою. Тут з'ясували, вибухи сталися через витік газу під час перекачування з автоцистерн. На теперішній момент працівниками поліції проводиться додатковий огляд місця пригоди з залученням відповідних фахівців. З метою виявлення інших обставин, які неможливо було побачити і зрозуміти вчора після гасіння пожежі. Чи законно тут розміщена газова заправка та стоянка автоцистерн? Поки що відповіді у правоохоронців немає, а от у мерії вже запевнили – дозвілів не давали. Ми з Валерієм Петровичем і з начальником управління транспорту таких дозволів не давали. Про правомірність використання цієї земельної ділянки відповідними слідчими органами зараз проводиться досудове розслідування. Вони запити, і на запити буде відповідь. Земельна ділянка, під що вона надавалася, як вона експлуатувалася. Через масштабні вибухи та пожежу в Кропивницькому активісти вже закликають ініціювати закриття всіх газових заправок на території міста. Олена Бринза, Володимир Кувакін, подробиці, телеканал «Інтер», Кропивницький. Нове бюро фінансової безпеки та державна підтримка експортного кредитування в Україні. Про це сьогодні говорив президент Петро Порошенко на Львівщині. Подробиці його візиту у матеріалі моїх колег. Це завод з виготовлення бурових станцій. В Україні він єдиний. За останні 5 років на внутрішній ринок продали лише 3 такі установки. В даному випадку бурова установка, вона вантажопідйомністю 450 тонн, з глибиною буріння до 7 тисяч метрів. А висота вишки, якщо брати її разом із флагштоком, громовідводом, то вона 61 400.
61 метр. Це є 20-поверховий будинок. За часи існування компанія виготовила на експорт 15 подібних установок. На підприємстві кажуть, могли б і більше. Але через те, що немає державного експортного кредитування, часто доводиться відмовлятися від іноземних тендерів. Це система підтримки. Тобто, коли, наприклад, коли виробнику платять не грошима зразу ж, а платять банківськими гарантіями, акредитивами і так далі. Тобто виробники мають фінансувати такі інструменти через там банки там чи інше. Держава буде кредитувати компанії, які працюють на експорт, заявив сьогодні президент України. Буде те, що ми полегшимо і експортне кредитування, якщо ми маємо на сьогоднішній день замовника, він готовий заплатити за український продукт. Всіх грошей буде зарплата, будуть податки. Ми маємо забезпечити, щоб не за рахунок власних обігових коштів розвивалося виробництво. Бо і саме тому ми збільшимо навантаження, збільшимо завантаження, точніше, збільшимо можливість щодо повернення із-за кордону тих українців, які виїхали. Бо якщо тут будуть можливість заробляти 500-600, а на окремих проєктах і до $1000. Також глава держави наголосив на створенні спеціального бюро фінансової безпеки. Друга позиція – це є Національне бюро фінансової безпеки. Це означає, що сидять не маски шоу, а аналітики на рукавниках і аналізують. Якщо вони там створили схему для того, щоб обдурювати державу, тебе вичислять без того, щоб робити маски шоу. Але ніхто до тебе не прийде і не буде вимагати, давайте, щоб ми щось залатували. Петро Порошенко також пообіцяв запровадити податок на виведення капіталу за кордон, який фактично замінить податок на прибуток підприємцям. Христина Шенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львівська область. І вже буквально за кілька хвилин у цій студії ми плануємо розмову з Петром Порошенком. Це буде пряме включення зі Львова, тож дочекайтеся. Володимир Зеленський і Юрій Бойко можуть вийти у другий тур президентських виборів. Про це свідчать останні соцопитування. Усі подробиці далі. У другий тур можуть вийти Володимир Зеленський і засновник опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко. Про це свідчать результати останнього соцопитування, проведеного громадською спілкою «Фонд інноваційних проєктів». Найближчої неділі серед тих, хто визначився і буде голосувати, трохи більше ніж 23% готові підтримати Володимира Зеленського. На другому місці Юрій Бойко, в нього майже 17. Далі йдуть Юлія Тимошенко і Петро Порошенко, у них майже однаково, по 16%. На п'ятому місці майже 9% Анатолій Гриценко. 5-відсотковий бар'єр подолав Олег Ляшко, а от Олександр Вілкул відстає від нього. Політика готові підтримати трохи більше, ніж 3% виборців, як і Ігоря Смешка. Вихід у фінал Юрія Бойко в парі з Володимиром Зеленським політологи вважають цілком реальним. На думку експертів, чималу роль відіграв візит до Москви і перемовини на високому рівні щодо зниження ціни на газ. Остання соціологія, яка збільшує рейтинг Юрія Бойка, вона якраз свідчить про те, що візит такий зненацька, так? Візит до Москви Бойка-Медведчука, а потім істерика, яка навколо цього відбулася з боку, ну, так званих мілітарно-патріотичних сил, вона тільки додала бонусів, так, рейтингових бонусів для Юрія Бойка. В чому очевидно, це за рахунок все ж таки виборців Зеленського, які виборці вони не стійкі, вони не відкристалізовані. Оцей перетік голосів на користь Бойка, він можливий саме за рахунок голосів Зеленського, тому що там багато виборців з півдня і сходу України. Але коли виборці сходу півдня України розуміють, що краще мати синицю в руках, тобто зменшення ціни на газ, аніж кіно з актором, хоча він і сьогодні особлює теж протест, то вони вибирають все ж таки на користь вирішення прикладних практичних завдань. На думку експертів, за Юрія Бойка можуть проголосувати і прихильники інших кандидатів. Адже попри подібну риторику, поки що лише засновник опозиційної платформи «За життя» показав готовність виконувати свою передвиборчу програму. Другі кандидати, які працюють на цьому полі, вони тільки в теорії говорять, що там потрібно, ми маємо можливість прямих переговорів з Російською Федерацією, а Бойко це показав. Тобто, в дійсності, ті кандидати, які це обіцяють, якраз цей електорат може
сказать, ну, если есть лидер, за которого стоит голосовать, если он доказал, что у него есть способность вести переговоры в Москве, то, скорее всего, они будут голосовать. Существует еще приблизительно 15-20% людей, которые не определились. Они вот будут определяться вот в эти последние дни. Пятница, суббота, воскресенье. И кто определится, куда качнется, ну, это только сложно сказать, куда оно все разложится, но, опять же, на плюс Юрия Бойко то, что у него есть структура. Структура, способная довести людей до избирательных участков, довести мысль, точнее, программу Юрия Бойко до избирателей, довести их до участка и защитить результат. Ну, в данном случае шансов на выход второй тур достаточно большие. Чи можливо розвивати середній та малий бізнес у селі, де майже відсутня інфраструктура? Фермери з Житомирської області власним прикладом доводять, що створити десятки робочих місць у рідному селі можна. Детальніше розповість Лариса Зубенко. Олена працює оператором молочної лінії на заводі в Житомирській області. На роботу щодня доводиться їздити бездоріжжям в сусіднє село. Але робота жінка задоволена. Зізнається, у місцевих вибір невеликий. Працюють у в'язниці або їдуть за кордон на заробітки. Роботи мало, молодь виїжджає вся за кордон працювати, тому що низькі зарплати, структури ніякої, доріг ніяких немає, все розвалене. Ну, нічого хорошого, будемо надіятися, що хоч після виборів щось стане краще. Більшість робочих місць у селі Слободище та прилеглих до нього створює місцева молочна ферма. Директор Олег Шевчук розповідає, заснував бізнес на базі радянських корівників. За півтора роки реконструював 3 приміщення. Зараз поголів'я ферми – 300 корів. Багато чого вдається. Є багато проблем, тому що зробити ось із такої великої кількості приміщень швидко організувати роботу і швидко зробити реконструкцію – це важко, це величезні кошти. Основна проблема – це доступність кредитів, погашення, тобто відшкодування процентів по кредитах. Є така програма державна, але вона на цю програму виділяється дуже мало коштів. Основні кошти держава виділяє на ті програми, які мало доступні для середнього і дрібного виробника. Держава має надавати більше коштів на підтримку бізнесу в селі. В цьому впевнений засновник опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко. Сьогодні він приїхав на житомирське підприємство, аби особисто почути проблеми малого та середнього бізнесу. Я, чесно говоря, давно вже хотів ще раз попасти к фермеру, який реально живе в селі, який займається, у якого є корови, є животноводство, розвивається в селі, который не является крупным агрохолдингом, а фермер, который вот живет здесь. И для того, чтобы этим людям помогать, надо знать проблемы, с которыми они сталкиваются. Я считаю, что это как раз задача моя, это помочь как раз вот фермеру, который живет в селе. Не крупному агрохолдингу, который приехал, посеял и уехал, не тем лоббистам, которые за ними стоят, а как раз людям, которые здесь создают рабочие места. В первую очередь, конечно, это кредитование. Не может конкурировать наш производитель с европейцами, у которых кредиты по 2% годовых, а у наших по 22%. Після візиту на ферму Юрій Бойко зустрівся із місцевими жителями. Найбільше селяни нарікають на захмарні тарифи за комірне, відсутність інфраструктури та втому від тривалого конфлікту на Донбасі. Якщо не буде завершена війна, України майбутнього немає. І дуже багато прикладів по світу, коли люди, коли країни не мали, зупинялися, розпадались, тому що йшла війна і країна просто не в змозі витримати цей тягар. Як завершились війни, політичним шляхом, тому що всі знають, що військового шляху немає, військовим шляхом цю війну завершити неможливо, то треба проходити прямі переговори з протиположною стороною. Під гарантії за ту сторону повинна гарантувати Росія, тому що вона керує цими непризнаними республіками. І практично офіційна делегація з боку України з офіційними директивами треба припинити дурити людей, що посередники вирішують питання війни. За 4 останні роки Юрій Бойко провів зустрічі, прийоми громадян, ну, практично в кожному куточку Житомирської області, тому дуже добре знає проблеми, потреби жителів нашого Полісся. Знає, як їх вирішувати, і саме головне, реагує на кожне звернення, яке до нього надходить.
Наступного року в планах керівництва ферми відбудувати ще 2 корівники. Та без послідовної підтримки держави розвивати бізнес складно, зізнаються на фермі. Лариса Зубенко та Богдан Савруцький. Подробиці телеканал «Інтер». Розвиток економіки – один із основних пріоритетів опозиційної платформи «За життя». Про це заявив нардеп Вадим Рабінович. За його словами, всі рішення, які ухвалює поліцила, спрямовані на виконання цього завдання. Як голова партії, він наголосив на значенні нещодавних переговорів у Москві. Я считаю, что поездка очень важна по трем направлениям. Первое – это, что мы поддержали политический диалог, который обязательно нужен, потому что вне диалога пропасть. Это всегда всем понятно. Если нет диалога, ничего больше нет. Пусть это шаг не на сегодняшний, а на завтрашний, потому что при власти, которая живет на крови, наживается на крови, состоялась на крови, они не дадут быть никакому миру. Но, тем не менее, задел на то, чтобы завтра это все можно было сделать, сделан. Второе – экономический. Катастрофа экономическая, которая надвигается еще больше. Ведь не все граждане нашей страны понимают, что 1 числа, 1 января, если мы не будем ничего делать и будем только ходить, это песни петь, то прокачка закончится, трубы не будет, еще минус 3 миллиарда, еще минус из кармана, гривна взлетела, цены поднялись. То есть, ну зачем? Они все это понимают, но ведут страну к катастрофе. Мы не можем просто смотреть. Поэтому и Медведчук, и Бойко ехали, обсудили то, что, например, сегодня готовы получить на четверть меньше газ, чем сегодня происходит. Третье – это гуманитарное, потому что пленные наши стали разменной монетой, и моряки, и все уже все их забыли, использовали. Сегодня никто не вспоминает уже ни о ком, все, машина такая прошла, хватит. Но это их волнует, а нас это должно волновать намного больше, судьбы людей. Поэтому и здесь сделан шаг. І от зараз вже маємо прямий зв'язок зі Львовом, де сьогодні прибуває президент Петро Порошенко. Добрий вечір, пане президенте. Мої шанування і вам вітання з міста Лева. Радий чути і слухати вас. Отже, щойно завершився великий мітинг у Львові. Як ви оцінюєте перебіг цієї виборчої кампанії? Дехто називає її найбруднішою, а ви як вважаєте? Ну, по-перше, я хочу сказати, що сьогодні в Львові панує фантастичний настрій. Більше 25 тисяч львів'ян сьогодні вийшли на Майдан. Настрій був впевненості в перемозі, настрій був впевненості в майбутньому Україні, євроатлантичному, європейському майбутньому. Настрій був для того, що ми твердо продовжуємо той шлях, який Україна, і ті реформи, які Україна займалася 5 років, і я дуже просто зарядився тим оптимізмом, який сьогодні демонстрували львів'яни. І хочу подякувати і львів'яни, і всю Україну за унікальну підтримку, за унікальне продовження реформ і той оптимізм, який панує, це надзвичайно важливо. А щодо брудності кампанії, слухайте, на жаль, деякі кандидати намагалися, коли вони зрозуміли, що перемоги на вибори не отримують, намагалися зірвати вибори. І тут і були марші людей, які себе називають націоналістами, а до націоналістів вони не мають ніякого відношення. Це ультрарадикали, які профінансовані або біглими олігархами, або російськими Кремлем. І в цих умовах вони, розуміючи, що їм не перемогти, намагалися просто збити, зірвати вибори. Але активний ентузіазм наших громадян просто не дав їм реалізувати цей сценарій. Реваншу не буде. Почуйте це. Україна захистить вибори, Україна захистить волевиявлення громадян. Вибори будуть вільними, чесними, волевиявлення громадян буде збережено і все в нас буде добре. Щодо Росії, пане президенте, як вам, мабуть, відомо, вчора до Держдуми Росії внесли законопроект про невизнання результатів виборів президента України. Що, на вашу думку, це взагалі означає? Я думаю, що це діагноз. Я думаю, що це хвороба. Коли хтось вносить до Державної Думи Російської Федерації законопроект про невизнання виборів в Україні, це просто означає, що вони думають, що це є територія Російської Федерації. Вони думають в ідеологемі єдиного народу. У мене для них дуже неприємне повідомлення. Україна є і буде суверенною самостійною державою. І вибори буде визначати український народ, а не Державна Дума Росії. І ми ніколи більше не повернемося ані в Радянський Союз, ані в Російську імперію.
І незалежність України буде гарантована нашим членством в Європейському Союзі, нашим членством в НАТО. Гарантом суверенітету і незалежності держави буде українське військо, українська армія, яку ми створили. І поки Росія є для України країною-агресором, і спостерігачів російських у нас не буде. І яку мету справді переслідували російські спостерігачі, дуже яскраво демонструє цей законопроект. Вони, заплющивши очі, мали на меті просто дискредитувати ці вибори. І позиція президента України, моє чітке доручення Міністерства закордонних справ, що ми не пустимо, поки Росія є країною-агресором, поки Росія окупує українські землі, жодного російського спостерігача на українських виборах не буде. Не буде. Почуйте це, шановні і нешановні члени Державної Думи Росії, шановне керівництво Кремля. На фронті останніми днями спостерігається загострення бойових дій з боку бойовиків. Чи готова українська армія відбити наступ ворога? Чи взагалі є загроза повномасштабної агресії? На жаль, останні 5 років Україна живе в умовах, коли є постійна загроза повномасштабної агресії. Ми, безумовно, не могли уявити собі, що Росія почне незаконну анексію Криму в лютому-березні 2014 року. Повномасштабний перетин кордону регулярними частинами Збройних сил Російської Федерації в липні-серпні 2014 року. Атака на військово-морські сили України в нейтральних водах Чорного моря біля входу в Керченську протоку. Ми, безумовно, не могли уявити, що нові і нові червоні лінії Росія буде перетинати. Але для цього ми і будували ці 5 років армію. Для цього ми створили добре озброєну, добре навчену, добре замотивовану, добре одягнуту, добре нагодовану, але в першу чергу одної з найбільш ефективних армій на європейському континенті. І на сьогоднішній день, якщо агресор перейде до широкомасштабної агресії суходолом, ціна, яку агресор заплатить за ці безвідповідальні авантюристичні дії, значно зросте. Це буде і міць українських збройних сил, це буде і ставлення українського народу, бо і розгорнуті батальйони територіальної оборони, сили територіальної оборони, до речі, і ми зараз буде опікуватися заступник секретаря Ради національної безпеки і оборони полковник Кривонос, колишній перший заступник керівника сил спеціальних операцій, і робота сил сектору оборони і безпеки, не лише збройних сил, підготує дуже багато сюрпризів для агресора у випадку таких авантюрних і безвідповідальних дій. А на сьогоднішній день я, як Верховний Головнокомандувач, хочу наголосити, що кожна провокація, яка відбувається зараз на фронті, противник, в тому числі і регулярні сили Російської Федерації, а не лише їх найманці на окупованій території, заплатять вдвічі. І це зараз саме так і відбувається. Наш вогонь у відповідь є достатньо ефективний. Пане президенте, останнім часом держава значно збільшила соцвиплати. Окремі доплати отримали найбідніші пенсіонери, живими грошима почали виплачувати субсидії. Чому все це відбувається напередодні виборів? Чому цього не робили раніше? По-перше, ви маєте знати, в якому стані були Збройні сили і сектор оборони і безпеки України в 2014-2015 роках. І тому кожна копійка була спрямована на відновлення боєздатності Збройних сил нашої армії. До цього разом з цим були профінансовані і витрати по децентралізації, бо на сьогоднішній день ми мали створити громади самостійні в фінансовому стані, які здатні були би нести відповідальність, мали би права і фінансовий ресурс для організації життя громадян. Але вже 12 кварталів поспіль економіка України продовжує зростати. Вже ми наповнили золотовалютні резерви, які зараз складають майже 21 мільярд доларів, незважаючи на виплати зовнішніх боргів, які були задіяні попередньою владою. Ми стабілізували фінансово-банківську систему. І в 2017 році було прийнято рішення про індексацію пенсій, яке має початися з 1 березня 2019 року. Це заздалегідь заплановані речі, які з'явилися не зараз. Але, що з'явилося зараз, це компенсація
тим, хто отримує найменшу пенсію, мінімальну пенсію. Бо для них підвищення незначне пенсій не дає відповіді на наші зусилля по боротьбі з бідністю. А постраждали? Постраждали пенсіонери найбільше від російської агресії, від економічної блокади Російської Федерації, від ембарго, від закриття ринків, які дуже сподівалася Росія, що поставить на коліна нашу державу і нашу економіку. Ми не просто вижили, ми відкрили для себе ринки Європейського Союзу, ми забезпечили, випереджаючи, яке значно, до речі, випереджає стагнацію Російської Федерації, економічне зростання України. І сьогодні ми накопичили певний ресурс, 13 мільярдів 600 мільйонів гривень були накопичені на рахунках пенсійного фонду лише за рахунок закриття чорних дір для євроблях на українській митниці. І сьогодні 2410 гривень кожний пенсіонер, який отримує мінімальну пенсію у вигляді доплати, получив половину в березні і получить в квітні. І сьогодні ми з урядом, і я дякую уряду і Володимиру Борисовичу Гройсману за те, що він дуже уважно розглядає пропозиції президента. І ми не виключаємо можливість зробити для тих, хто отримує мінімальну пенсію, щорічно 13-ту пенсію. Бо вони сьогодні потребують цієї підтримки найбільше. І друга позиція – боротьба з бідністю, який є нашим ворогом аж ніяк не менш небезпечним, ніж Путін і російська агресія на сході нашої держави, є загрозою національних інтересів України. І тому для нас принципово важливо, щоб зростання економіки, якщо хочете, випереджаючи зростання доходів національного бюджету і пенсійного фонду, в першу чергу було спрямовано на підвищення добробуту. Коли відсоток зростання ВВП буде відображений на зростання добробуту, і українець, кожен українець відчує це власною кишенею. Це є реалізація моєї програми від боротьби з бідністю до економіки майбутнього. І сьогодні це є лише перші кроки, перші постріли в бідність. І третя позиція – це є підтримка багатодітних родин, бо ні в якому разі радість народження третьої чи четвертої дитини не має бути перетворена в квіток в бідність. І саме тому з 1 квітня кожна багатодітна родина з третьої, четвертої дитини буде отримувати щомісячне фінансування в розмірі прожиткового мінімуму. До 1 липня це буде 1626 гривень на кожну дитину, а з 1 липня це буде 1779 гривень на кожну дитину. І ми досягаємо мети перше, щоб українців було більше, і друге, щоб ми подолали бідність і підтримали в тому числі багатодітні родини. Але це лише перші кроки. Наступні кроки щодо підтримки соціальної, щодо підвищення мінімальної заробітної платні, що в свою чергу збільшить надходження до пенсійного фонду і до місцевих бюджетів, щодо різкого збільшення середньої заробітної плати, що за долучення інвестицій за рахунок зростання інвестиційної привабливості в Україні. І на сьогоднішній день ми бачимо велику кількість інвесторів, які вже задекларували наші інвестиції в Україну. І рекордне зростання заробітних плат саме на цих підприємствах дає нам впевненість в тому, що економіка України забезпечить, випереджаючи зростання рівня життя українців. Так буде. Ми цього доб'ємося. Ну і останнє запитання. На які зміни нам всім варто очікувати у разі вашої перемоги на виборах? Коли буде перемога Петра Порошенка, бо я в ній абсолютно аж ніяк не сумніваюся, і я думаю, що у Львові сьогодні це дуже яскраво було продемонстровано. Дуже дякую вам. Ми продовжуємо наш рух в інтеграцію в ЄС та НАТО. Я є єдиний кандидат в президенти, де це чітко задекларовано в наших програмах. Ми забезпечимо сьогодні інтеграцію в секторальні програми, починаючи від енергетичного ринку Євросоюзу і закінчуючи дигітальним ринком Євросоюзу. Ми забезпечимо, випереджаючи розвиток IT-сектора, логістики. Україна стане абсолютним лідером регіональним в індустріалізації. Україна буде лідером в туризмі і, до речі, я хочу скористатися цією можливістю. Приїжджайте до Львівщини, приїжджайте до Галичини, подивитесь, які тут фантастичні храми, палаци, краєвиди, кухня яка, люди які. І так само приїжджайте в будь-яку область України. Ви закохаєтесь в Україну, точно. І це буде, до речі, стосуватися і іноземних гостей. І якщо казати просто одним реченням, якою я бачу Україну через 5 років, других 5 років мого президентства, я бачу
велику Україну. Велику країну вільних, успішних, щасливих і заможних людей. Я в цьому впевнений. Місто Лева в цьому впевнений. І Україна в цьому впевнена. Дуже дякую вам. Дякую вам, пане президенте, за розмову. На прямому зв'язку зі Львова з нами був президент України Петро Порошенко. Масовий підкуп виборців, використання адмінресурсу та залякування агітаторів. Такі порушення виборчого законодавства встигли зафіксувати учасники проєкту «За чесні вибори». Про це заявив народний депутат від опозиційної платформи «За життя» Юрій Мірошниченко. За його словами, навіть Центрвиборчком порушує закон про вибори, адже комісія не спромоглася закупити спеціальні бокси для перевезення бюлетенів, тож є загроза фальсифікації. Шляхом псування бланків або ж вкидання фальшивих бюлетенів. А такі порушення можуть поставити під загрозу результати волевиявлення. Порядок транспортування порушується і в частині пакування цих передвиборчих документів, і в частині права членів комісій супроводжувати це транспортування. Тобто, ми говоримо про ризик того, що хтось, якщо не буде усунуто ці порушення, зможе на етапі транспортування бюлетенів або на етапі транспортування протоколів переробити або в якимось чином зіпсувати бюлетені, або якимось чином переробити, підробити ці протоколи. Партія «Опозиційний блок» підтримує на президентських виборах Юрія Бойка, а не Олександра Вілкула. У своєму зверненні до виборців голови регіональних організацій наголосили, що Юрій Бойко є єдиним кандидатом від опозиційних сил. А Олександр Вілкул іде від поліцили, що була зареєстрована наприкінці 2018 року та не має відношення до справжньої партії «Опозиційний блок». В спалах кору у Миколаєві тепер хворіють здебільшого дорослі. Усі подробиці після реклами. Дочекайтеся. Пікети біля СБУ та напади з фаєрами. Національний корпус і національні дружини влаштували заворушення у Києві. Вимагали від спецслужб заарештувати голову політради партії «Опозиційна платформа за життя» Віктора Медведчука. Хто за цим стоїть і кому це вигідно? Розбиралися мої колеги. Учорашні заяви на засіданні уряду міністра внутрішніх справ Арсена Авакова і генпрокурора Юрія Луценка спровокували в столиці масові заворушення. Як виявилося, підтримати правоохоронців вирішили воєнізовані організації – Національний корпус і Національні дружини. Вони пікетували будівлю Служби безпеки України з вимогою заарештувати голову політради партії «Опозиційна платформа за життя» Віктора Медведчука. А вже увечері здійснили напад на будинок, де живе політик із родиною. Близько 100 молодиків закидали прибудинкову територію димовими шашками і фаєрами, розбили камери зовнішнього спостереження, розмалювали паркан, який огороджує територію навколо будинку, образливими написами. В «Опозиційній платформі за життя» впевнені, зважаючи на зовнішньоекономічний і політичний успіх, досягнутий під час зустрічі в Москві, чинна влада вбачає реальну загрозу з боку засновника партії Юрія Бойка. Тому за 4 дні до виборів за підтримки націонал-радикалів влаштувала політичний і фізичний пресинг опозиційної сили. Віктор Медведчук звернувся до правоохоронних органів з вимогою притягнути винних до кримінальної відповідальності. У Кабміні прагнуть зменшити використання газу в житловому секторі та активніше впроваджувати заходи з енергозбереження. Для цього заснували власний фонд. Головне завдання проєкту – фінансова підтримка програм енергоефективності. Ініціативу уряду підтримують і міжнародні партнери. Зокрема, Міжнародна фінансова корпорація спільно з Фондом енергоефективності підписали договір про спільне фінансування таких проєктів. За словами віцепрем'єра Геннадія Зубка, завдяки такій співпраці зменшиться використання імпортного газу і знизяться ціни у платіжках українців. Є конкретне завдання. За 3 роки практично відмовитися від імпортного газу. Але якщо країна рухається в збільшенні здобутку газу українського, то ми сьогодні разом з вами рухаємося по тому, щоб зменшити його споживання. І фонд – це ще один ключовий інструмент, який буде надавати не тільки фінансову, а й технічну підтримку в тому, щоб рухати Україну як країну, яка прагне бути незалежною в першу чергу з точки зору енергонезалежності.
Фонд енергоефективності України вже запускає програму перших ластівок, що сприятиме підвищенню енергоефективності в будівлях, а також зменшенню споживання газу. Зі свого боку, ми будемо продовжувати тісну співпрацю з Міжнародною фінансовою корпорацією, а також з іншими партнерами, щоб забезпечити подальше вдосконалення механізму. Уряд дозволить українцям не виходити на роботу у разі затримки зарплатні на 15 і більше діб. Про це йдеться у законопроєкті, розробленому Мінсоцполітики. Роботодавець не може карати працівників у разі наявності заборгованості із зарплати і має виплачувати 2/3 окладу. Якщо виплати затримають, на суму також буде нараховуватися пеня. Припинити збирати з українських громадян кошти для корупціонерів-оборонців. З такою законотворчою ініціативою виступили нардепи опозиційної платформи «За життя». У своєму законопроєкті вони пропонують призупинити дію окремих податків, доки не розслідують корупційні скандали у сфері закупівлі озброєння і не покарають винних. Опозиціонери вважають, що таким чином у кишенях громадян залишаться мільярди гривень. Вместе з Юрієм Бойко, Вадимом Рабіновичем ми зареєстрували законопроєкт о приостановке сбора военного налога. Сегодня его платит каждый работающий гражданин нашей страны. За 2018 год собрали более 17 миллиардов гривен. Сначала этот налог вводился как временный. После этого его сделали как до конца реформирования армии. Мы видим, что конца реформы не видно. И сейчас, после громкого коррупционного скандала, мы считаем, что сначала нужно разобраться с коррупцией в военной сфере, наказать тех, кто допустил этот бизнес сегодня на крови, на военных, и остановить сейчас сбор военного налога. Ніч масштабних ДТП у Києві. На Бориспільській трасі зіткнулися 15 машин. Постраждалих немає, однак автівки розкидало на 4 дорожні смуги. На момент приїзду поліцейських більшість машин поїхали з місця аварії. На водіїв, які залишилися, склали протоколи. За однією з версій, ДТП могла статися через ожеледицю. А на проспекті Лобановського водій БМВ перевищив швидкість і на зустрічній смузі влетів у таксі. Постраждали і 3 автівки. Одна з них загорілася. 2 пасажирів забрали до лікарні. Нині правоохоронці розшукують водія БМВ. Спалах кору у Миколаєві. Лише з початку року кількість хворих зросла утричі. Здебільшого це дорослі. Чи є шанси протистояти поширенню вірусу? Про це Марина Михайловська. Висока температура, запалення горла та висипка. Кір масово укладає на лікарняні ліжка дорослих. Від початку року в Миколаєві зареєстрували вже понад 500 випадків. На тиждень з'являється до 500 нових пацієнтів. Проте епідемії не оголошують. Сказати, чи є це епідемія, я не можу, тому що в мене немає, мені не делеговані на сьогоднішній день такі повноваження, щоб сказати, що то є епідемія. У свій час слово «епідемія» міг використати лише головний державний санітарний лікар. На сьогоднішній день такої інституції, як головний державний санітарний лікар, не існує. Статистику хворих переважно поповнює молодь. Фахівці кажуть, усе через те, що 20-30 років тому батьки масово відмовлялися від профілактичних щеплень. Покоління виросло, і тепер у небезпеці і вони, і ті, хто поруч. Адже зник імунізований прошарок. За даними інфекціоністів, спалах відбувається кожні 10-15 років. Воздушно-капельным путем можно заразиться. То есть это если человек заболевший едет в транспорте, да, или там в супермаркете, ну где люди у нас, места скопления людей, вот какие-то концерты, мероприятия. Если там есть заболевший человек в активном периоде, что в коре опасно, что становится заразным, он еще и до высыпания за несколько дней. И в среднем там 4, от 4 и выше, если это происходит с пневмонией, допустим, заболевание, усугубляється, тоді більш длительний заразний період. У Миколаєві спалахи кору зафіксували на 5 організаціях та підприємствах. А у дітей проблема торкнулася менше. Процент привитих у нас діти на сьогоднішній день складає 89-92%. 95% – це вважається якби норма. Лікарі нагадують, єдиний спосіб уберегтися від недуги – зробити щеплення. Марина Михайловська, Олексій Уманський. Подробиці телеканал «Інтер» Миколаїв.
Британський парламент так і не зміг вивести Брекзит із глухого кута. Провальне голосування показало повну нездатність депутатів знайти компроміс. Тим часом прем'єр Тереза Мей пообіцяла піти у відставку, але за однієї умови. Про що йдеться? Світлана Черницька з Лондона. Вона готова розвернутися і піти геть. Тереза Мей пообіцяла покинути офіс на Даунінг-стріт. Але тільки у разі, якщо депутати підтримають її угоду з Брекзиту. Ту саму, яка вже двічі провалилася в парламенті. Та Мей наполягає виставити її на голосування утретє. Ми можемо гарантувати, що доведемо Брекзит до кінця. Але таку гарантію ми можемо дати лише, якщо депутати підтримають угоду. Заява місіс Мей про відставку дала свої плоди. Чимало депутатів вирішили таки підтримати її угоду. Бо вважають, що наступний прем'єр буде більш жорстким у подальших перемовинах з ЄС. Я дуже вірю нашій системі. Це одна з найстаріших урядових систем у світі. Я не хочу хвалитися, але вірю, що здоровий глузд переможе. Я оголошую початок періоду голосування. Тим часом депутати провели серію важливих голосувань щодо Брекзиту. Це спроба зрозуміти, які варіанти виходу Британії з ЄС набирають найбільше підтримки у парламенті. Голосували і за скасування Брекзиту, і за вихід без угоди, і за другий референдум. Загалом 8 пропозицій. І жодна із 8 не пройшла. Парламент продемонстрував, що легких варіантів немає. Угода з Брекзиту, якої досяг уряд, це компроміс із Євросоюзом і з депутатами. Результати сьогоднішнього голосування лише закріпили нашу думку, що ця угода – найкращий варіант. Парламент так довго виборював можливість висловитися з приводу Брекзиту. А коли дійшло до справи, сказав «ні» 8 разів. Однак депутати не розчаровуються, збираються і далі шукати шляхи. Це була наша спроба побачити, чи є варіанти, які отримують найбільше підтримки. Угода прем'єр-міністра набрала 242 голоси. Варіант щодо митного союзу з ЄС – 264. А найбільше набрала пропозиція щодо другого референдуму – 268 голосів. Тож тепер депутати збираються обговорити найпопулярніші варіанти та обрати один із них. Втім, на завтра прем'єр скликає позачергове засідання парламенту і проситиме депутатів проголосувати за її угоду втретє. Якщо документ врешті підтримають, то вже 22 травня Великобританія офіційно покине Європейський Союз. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». Пірати чи доведені до відчаю люди? Мальтійські військові взяли під контроль судно, захоплене біженцями. Люди наважилися на такий крок, аби тільки не повертатися до Лівії. Тетяна Логунова розкаже, чому. Порт міста Валетта. На цих кадрах мальтійські військові заходять на борт захопленого біженцями танкера. Розпитують екіпаж і заарештовують організаторів заколоту. Решту мігрантів автобусами доправляють до центрів тимчасового утримання біженців. Торговельний танкер захопили в середу вранці. Його екіпаж врятував в Середземному морі понад сотню біженців. Коли ж судно взяло курс на Лівію, група мігрантів захопила танкер і наказала капітану прямувати до Італії або Мальти. В офіційному Римі відразу заявили, це піратство, і італійці не дозволять мігрантам зійти на берег. Мальта погодилася прийняти людей. Деталі захоплення тепер з'ясовуватиме поліція. Втім, представники гуманітарних організацій вже заявили, вони не здивовані. Мовляв, люди захопили танкер з відчаю, бо не хотіли потрапити до лівійських центрів утримання біженців, де, за інформацією правозахисників, практикують тортури та знущання. Буквально кілька днів тому моторошний звіт опублікувала комісія в справах жінок-біженців. Автори документа стверджують, у Лівії мігранти зазнають сексуального насилля. Люди розказують нам, що стикаються з домаганнями з боку охоронців, яким нудно, а тому вони хочуть розважитися і отримати задоволення. Також ми чули, що місцеві можуть заплатити охоронцям, щоб потрапити до центру утримання біженців і мати змогу зґвалтувати жінку або чоловіка. За даними ООН, наразі в Лівії перебувають майже 700 тисяч мігрантів. 5 тисяч з них утримують у таборах для біженців. Тетяна Лугунова, Павло Лисенко, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Із чого будує стіну на кордоні з Мексикою канадський художник? Та як виглядає рух світла в уповільненій зйомці? Про це та інше в нашому огляді.
Сиром відгороджує США від Мексики канадський художник. 10-метрова їстівна стіна з'явилася на кордоні з американського боку. Косімо Каваларо планує збудувати з брикетів зіпсованого мексиканського сиру паркан завдовжки 300 і заввишки 2 метри. На реалізацію проєкту митцеві потрібно $300 000. Гроші збирає в мережі. Усе, щоб висміяти бажання американського президента Дональда Трампа звести справжню стіну між сусідніми країнами. У Малайзії стартував міжнародний фестиваль повітряних куль. Участь у ньому беруть команди з різних куточків планети. У перший день свята небо над містом Путраджая прикрасили близько 20 різнобарвних велетнів. Фестиваль цього року проводять у 10-те. Марафон небесної країни триватиме 4 дні. У Туреччині потужний порив вітру підняв чоловіка в повітря разом з вуличною парасолею. Цей момент зафіксувала камера зовнішнього спостереження. Інцидент стався на початку тижня в південному місті Османіє. Чоловік зістрибнув з підставки парасолі, коли її підняло на висоту 3-4 метри і трохи пошкодив щиколотку. У США блогерам вдалося зафільмувати рух світла. Експеримент провели у Каліфорнійському технологічному інституті. Спочатку пропускали світло лазера крізь пляшку з водою, потім спрямовували його на дзеркала і спостерігали, як фотони віддзеркалюються від поверхні. Врешті стежили за тим, як світло долає відстань в 1 міліметр. Для цього використали камеру, яка знімає 10 трильйонів кадрів в секунду. Члена міської ради Нью-Йорка визнали найвищим політиком у світі. Зріст Роберта Корнегі – 208 сантиметрів. Він колишній баскетболіст. Зріст рекордсмена заміряли тричі на день – лежачи і стоячи. Адже протягом доби показники можуть змінюватися. Через свої габарити Корнегі не вміщується у звичайні автомобілі, тож на роботу йому доводиться їздити метро. Виборчі технології. Президент Індонезії Джоко Відодо у турне країною відправляє замість себе голограму. Супроводжує її 3D-зображення кандидата у віце-президенти. Так політикам вдається вкладатися у щільний графік і агітувати людей навіть у найвіддаленіших селах. Вибори в країні відбудуться 17 квітня. Британська академія кіно і телевізійних мистецтв оголосила список номінантів на премію BAFTA TV Awards. Це аналог американської нагороди Еммі, якою відзначають найкращі телесеріали. Рекордсмен за кількістю номінацій – серіал BBC «Вбиваючи Єву». Він претендує на перемогу в 14 категоріях. Далі йдуть «Дуже англійський скандал» із Г'ю Грантом у головній ролі, Патрік Мелроуз із Бенедиктом Камбербетчем, серіали «Охоронець» і «Маленька барабанщиця». Вручатимуть нагороди 12 травня. За розвитком подій стежте на нашому сайті подробності.ua. Завтра о 20-й дивіться подробиці тижня з Олексієм Ліхманом. Ну, а я прощаюся до суботи. Гарного вам вечора і до зустрічі.